Жителі підконтрольної частини Донбасу починають отримувати газ у своїй оселі. Окупанти перебили магістральний газопровід ще в травні 2022-го, і близько півроку люди сиділи без блакитного палива. Готували на електроплитах чи просто на вогнищах. Нині, попри близьку лінію фронту та небезпеку обстрілів, фахівці Донецькоблгазу ремонтують газогони і повертають людям елементарні вигоди. З незламної Донеччини репортаж кореспондента ТСН Дмитра Фурдака. Містечко Лиман за кілька десятків кілометрів від лінії фронту. Тут точилися бої, і їхні наслідки повсюди. Людей майже немає. Дехто пережив окупацію у підвалах. Грілись костри, так і грілись. Так і жили. Донбас опинився без газу ще в травні минулого року. Росіяни перебили магістральний газогін. Війна нищила і всю мережу. Області більше зруйновані там, де були окуповані. Ну, ось зараз де окуповані, то там найбільше пошкодження. Такі в Краматорську, там Константинівці, то там тільки по прильотам. А тут же ж були такі бойові дії, то тут пошкоджено майже всі наші газові мережі. З початком повномасштабної агресії частина персоналу Донецькоблгазу виїхала в іншу область. Але компанія не припиняла роботу ні на день. Ремонтувати починали щойно збройні сили, звільняли територію. Ось ця труба, розповідає очільник Донецькоблгазу, лежала на землі. А ці крапки на ній – отвори від уламків снарядів. Ми відремонтували, поварили отвори і підняли настойки. Потім ми опресовуємо, наповнюємо повітрям, тримаємо там дві доби, дивимося на тиск. Якщо не падає, то тоді йдемо далі. Під акомпанемент канонад ремонтники лагодять чергову ділянку газової магістралі. Звук війни перемежовується зі звуком зварювального апарата. Керує бригадою пані Галина. Каже, працюють якісно і швидко, і лише під час світлового дня. Чи не страшно вам, вашому колективу, працювати зараз? Ми вже звикли, тому що кожен день виконували свою роботу. Працювати потрібно, людям треба дати газ. Голова правління групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов твердить, фахівці відремонтували ділянку загальною протяжністю понад 600 кілометрів на території Донецької області. Це дало можливість відновити постачання для 200 тисяч сімей. Жителі Слов'янська радіють, що вже не треба, як у середньовіччі, грітися вогнищами. І енергослужбам, і газовщикам, взагалі молодці. Несмотря на те, що зараз таке положення, і вони стараються все для нас робити, щоб все у нас було. А от Вікторія з трьома дітьми щойно повернулася зі Львівщини. Там вона була від квітня. Каже, рада знову бути вдома з побутовим комфортом. Та все, є тепло, газ, світ, вода, все. Ми всім дуже вдячні. У Краматорську газовики підключають будинок за будинком. Слюсар Юрій Волошин пояснює, на відміну від електрики, газ не можна пустити одразу на декілька будівель. Спершу треба перевірити кожен стояк, чи немає витоку. Для того, щоб пустити стояк, существує такий, називається, манометр. В будь-яку квартиру заходимо, де живуть люди, і накручуємо ось цю от накидну гаєчку. Але складність у тому, що значна частина квартир у Краматорську порожня, тож відчинити двері просто нікому. Ніна Миколаївна на місці і радо пускає гостей. Від травня жінка готувала на електроплиті. І от довгожданна мить. На всіх чотирьох комфорках її плити – блакитне вогнище. Ось ви про Матеї. Ніна Миколаївна. Я рада. У компанії «Нафтогаз» обіцяють, зроблять усе можливе, щоб емоції Ніни Миколаївни відчули всі жителі Донеччини. Я повремінюю сьогодні, а завтра вже з утра тоді будемо варити. Тоді ми до вас приїдемо. Як хочете, на борщ, пожалуйста. На борщ прийдуть, окрім місцевих газовиків, Дмитро Фурдак та Денис Чиж, ТСН, 1+1, Марафон, єдині новини.